президентом України став Володимир Зеленський. На інаугурації було багато гучних заяв і обіцянок. І зараз вже можна підбити перші підсумки президентства Зе. Що вже зроблено, що провалено, а до чого ми лише робимо маленькі, але впевнені кроки. Під час своєї присяги гарант попросив звільнитися главу СБУ, генпрокурора і міністра оборони. Але найбільше українцям запам'яталася зовсім інша фраза. Я розпускаю Верховну Раду восьмого скликання. Слава Україні! Давай. Саме це викликало бурю позитивних емоцій серед тих, хто підтримував Зеленського. Ось тільки далеко не всі експерти з позитивом поставилися до даного рішення. І тут можна сказати, що і питання дотримання законодавства – це теж дуже величезне питання, тому що президент, на моє особисте переконання, в антиконституційний спосіб розпустив Верховну Раду. Жодних підстав для цього в нього не було, але через те, що він боявся, що він втратить рейтинги, він вирішив під шумок, під народні оплески, тому що люди люблять у нас такі яскраві речі. Власне, він порушив закон, розпустив Раду. Зе в перший рік реалізував головне суспільне очікування, пов'язане з ним – прихід до влади нових осіб. Українці цього хотіли, тому й проголосували за Зеленського. От тільки виявилося, що нове не завжди краще. Склад Кабміну, коли ми бачимо, що зміниться прем'єр-міністр, зміниться міністр, це, можливо, з одного боку, це добре в тому плані, що якось дисциплінує, мотивує людей при владі виконувати свої обіцянки, робити програмні речі. А насправді це мінус, тому що потрібно мислити глобально. Ті люди, які прийшли в парламент, бути міністрами чи прем'єр-міністрами, вони мусять мати програму на 5 років вперед мінімум. Тобто вони повинні думати стратегічно, а коли один починає, а потім це все передається або переформовується під інший напрямок, це не є добре для країни. Можливо, через це рейтинги Зеленського й падають, хоча дехто вважає, що це суто провина президента. Є велика купа проблем все ж таки у Зеленського. Я це пояснюю для себе і, по-перше, відсутністю досвіду. Він дуже багато часу втрачає на те, щоб вивчити ситуацію. По-друге, те, що в нього немає серйозної команди. І тут ще мінус Зеленському саме в тому, що він себе тримає біля себе людей, які вливають йому в ухо інформацію, і він їй довіряє 100%. Пам'ятаєте, що під час інаугурації президент казав, ніякого кумівства не буде. Як бачимо, на посади призначаються якраз таки, як то кажуть в Одесі, свої люди. І цьому навіть є вельми логічне пояснення. Коли ти відповідальний за всю країну і тобі треба довіритись, тому що деякі державні посади – це ті посади, що досить багато впливають і на твою репутацію, і на твоє ім'я. І враховуючи те, що він людина не з політики, можливо, він і довіряється лише тим, кого знає, кого перевірив, тому що довіритись в політиці – це досить тяжко. Безусловно, Володимир Зеленський привів в політику команду нових лиць. Це не завжди професіонали, не завжди опитні люди, але, тим не менше, це нове. Був очевидний запрос год назад на нових лиць, і Володимир Зеленський його удовлетворив. Але крім складу Кабінету міністрів Верховної Ради, є й насущні проблеми, безпосередньо пов'язані з українцями. Наприклад, глава держави 20 травня 2019 року пообіцяв переіндексацію пенсій і підвищення мінімальної зарплати. Що ж, це дійсно було зроблено. Ось тільки приписати це до заслуг Зеленського ніяк не можна. Що стосується переіндексації пенсії і підняття мінімальної заробітної плати, це знову ж таки не його заслуга, це заслуга Кабінету міністрів України. Більше того, ця програма підвищення поступового, вона була розроблена ще при Гройсмані, він її реалізовував, і, власне, вони продовжили цю політику і далі. Ще одна обіцянка – зупинити війну та провести так звані посадки. Звичайно, що стосується війни, то за рік нічого зробити не можна, хоча деякі кроки здійснені. Зеленський намагався домовитися з Путіним, щоправда, безрезультатно. Та попри це повертає військовополонених, от тільки й тут все не так ідеально. По-перше, ми не робимо це в форматі всіх на всіх, а повертаємо лише частину. І тут величезне питання, а кого ми, власне, міняємо? Тому що, коли ми забираємо звідти своїх військових, які потрапили в полон, ми хочемо їх забрати, так? А в нас вимагають там терористів, бандитів, кримінальних злочинців.
окей, добре, ми міняємося. Ми міняємося з цими людьми, але в результаті суспільство бачить, що повертаються не військовополонені, а повертаються люди, які були безпідставно чомусь затримані бойовиками. Обміни полоненими були ще й за епоху Петра Порошенка. У 2015 році пройшов навіть більш масовий обмін. От тільки без скандалів та підозр він, звичайно, тоді не обійшовся. Звісно, Володимир Зеленський качественно отличается от Петра Порошенко, поскольку это не только новое поколение в политике, но и, очевидно, за Владимиром Зеленским нет того флера коррупционных скандалов, которые были за предыдущим президентом. Що стосується посадок, то українці їх так і не дочекалися. І на це також є ряд своїх причин. По-перше, відсутність фіктивної роботи правоохоронних органів. По-друге, судова система. Її реформування почалося, але поки вона гальмує, причому вельми сильно. І поки не навести порядок в цих структурах, вкрай складно рухатися вперед. Та й взагалі, зламати нашу стару систему дуже складно. Він прийшов на заклик того, що він сказав, що я йду ламати стару систему. Щоб її зламати, її треба перезавантажити. Повне перезавантаження буде, коли вона буде довершена. Тобто ми бачили перезавантаження президентської вертикалі, перезавантаження Верховної Ради, Кабміну, і далі вже мусять бути місцеві вибори, де мусить бути структура створена політична у Зе-команди, в інших політичних партій, і мусить бути зміна еліт на місцях. Зараз вертикаль замикається на губернаторах областей, проте немає представників на місцях. Воно все в процесі формування, однак час йде, а народ все ж таки чекає змін. І якщо одні говорять, що потрібен час, інші, що нічого не вийде, то є й ті, хто має зовсім іншу позицію. Він практично доламав госуправління в країні. Тобто, огромна проблема із-за нашого запутаного корупційного управління, яке не дає розвиватися обществу і країні, завжди предлагалось рішати методом реформ. Но було зрозуміло, що труп уже не реформируєш. По суті, зараз вихід тільки один – побудувати нову сильну державу з нуля. Ось тільки для цього потрібен вольовий лідер. Багато хто вважав, що він вже є, ось тільки як виявилось. Когда у него была поддержка 70%, на него он мог опираться непосредственно на народ. То есть по щелчку пальцев там вышли бы под Верховную Раду миллионы людей, и Верховная Рада приняла бы любые законы, которые бы он хотел, если бы эти законы шли на пользу народу. Он тогда мог попытаться бы. Но у него не получилось. То есть я не буду говорить, что он плохой, хороший, там он захотел, не захотел. То есть это в политике как бы нет таких понятий. То есть условия так сложились, що він не змог цього зробити. Хоча за рік президентства були й досягнення, наприклад, великий крок у діджиталізації населення. Впроваджуються електронні документи, завдяки карантину ще й навчання стали проводити дистанційно. І такими досягненнями можемо похизуватися навіть перед Європою. Бачимо, що в принципі за рік країна на місці. Є маленькі досягнення, є великі досягнення, є створене нове Міністерство цифрової трансформації, яке дає свої плоди. Ми бачимо, що Україна одна з перших, яка застосовує електронне врядування і, по суті, електронний документообіг вже в Україні у нас є. Вместе з тим, в останнє час ми наблюдаємо, як то же самое приложение Дія критикується в связи з можливою незахищеністю даних. Усюди є дві сторони медалі. Ніхто з фахівців не має права чітко сказати, погано чи добре. Проте не дарма кажуть, що джерело влади – це її народ. Ось тільки, як показують останні соціологічні дослідження, рівень довіри до ЗЕ падає. Парень хотів хорошого. Ну, для цього треба дві речі. Команду таку роботоспособну, а не просто, щоб прийти, розворувати все і піти далі. А второе, непонятные он поступки делает, понимаете, есть политика, есть... Я скажу одно, вы понимаете, капитана на судно без обучения, без опыта работы, черти какого, никогда не поставят. Я не знаю, как это вот все, что происходит, назвать, то есть нет определенности никакой. Мы не знаем, куда мы идем, мы шатаемся, у нас кадровые непонятки, вот, в общем, честно, я не знаю, куда мы идем. За результатами опитування соціологічної групи «Рейтинг», лише третина українців оцінюють перший рік президентства Володимира Зеленського позитивно. Серед наших опитаних деякі зізналися, великий вплив на вибір саме «Зе»
вплинули тематичні фільми та ролики. Ну, дуже красиво знят. Людям дали то, що вони хотіли увидіти і услышати. Ну, це таке... Такий медійний великий вброс. Ну, дійшов к этому своїми ток-шоу, там, кварталом, прочим. Ну, це лично моє мнение. Тобто, я вважаю, що да, дуже сильно багато дав. Многим надоело там все, що у нас було. О, ми зараз це все обнулим, буде все нове. До речі, і під час виборів у Верховну Раду наші українці обирали здебільшого представників команди Зеленського. Що ж, на місцевих виборах це вже може не спрацювати. Наразі ми бачимо, що його партія «Слуга народу» матиме величезні проблеми з набранням кандидатів на місцеві вибори. Кого вони запропонують нам, які вони програми будуть розробляти на ці вибори, ну, ми побачимо. Але тої підтримки, яка була на президентських виборах і навіть на Верховну Раду тоді ще в той період, такої підтримки на місцевих виборах уже, на жаль, у цієї політичної сили не буде, і у Зеленського рейтинг буде також продовжувати падати. В принципі, у Зеленського є всі важелі в руках. Це монобільшість в парламенті, це є воля самого Зеленського, але підтримка електоральна людей падає, тому що швидких кроків, швидких результатів не буває, тому що на такій позиції ти мусиш мусити глобально і глобально діяти. І давайте почекаємо, тому що він зазначав, що він йде на один срок, на одну каденцію на 5 років. Отже, попередні підсумки вельми невтішні. Перезавантаження влади в тому обсязі, який всі чекали, не відбулося. Рейтинги падають. Вертикаль влади, на яку був зроблений упор на самому початку, до сих пір не побудована. Більш того, дуже багато питань до цієї самої вертикалі. Є навіть побоювання, адже колись про вертикалі влади говорив наш північний сусід. Але з іншого боку, не варто забувати, що це тільки перший рік, і попереду ще 4. І багато що може змінитися. Як говориться, надія вмирає останньою. Дякую всім, хто брав участь в нашому урочистому засіданні. Було весело. Дякую президенту України за участь в урочистому засіданні Верховної Ради України. Дякую.